тут одночасно ми досягаємо декілька видів мети. Перш за все, це розвиток підприємництва. По-друге, це ресоціалізація і реінтеграція учасника АТО в захисника в соціально-економічне життя і, відповідно, підтримка, тому що дуже велика складова, все-таки, те, що виокремлена саме ця категорія, і це також і соціальна підтримка, тому що це наші захисники, вони виконали свій обов'язок, вони нас захищали, відповідно, держава. І ця програма, яку реалізує обласна державна адміністрація, вона якраз показує, що спрямована на підтримку саме цих категорій. І це, ну, це дуже важливо для того, щоб ці люди відчували підтримку і з боку держави, і з боку області.